Вілчиня Альберт прокинувся морозним зимовим днем. Але що ж це? Пусте місце. Там, де колись лежав його улюблений шарф. Куди ж він запропастився? Отже, Альберт вирушив у ліс, щоб знайти зниклий шарф. Прокладаючи свій шлях крізь хащі лісу, він зустрів Філіна Сесіла. Можливо, він допоможе, але у Сесіла були свої проблеми. Він боявся темряви. «Невідомий може лякати», – сказав Альберт. «Але як ми можемо розширити межі пізнання без непізнаного? Темрява – ніщо інше, ніж нескінченна цікавість». І Сесіл зробив крок у темряву і більше не боявся виявляти її прихованих чудес. Альберт продовжив пошуки втраченого шарфа і зустрів бобра Конрада. «Може, він допоможе?» Але Конрад теж був стурбований. Він боявся, що його гребля обрушиться будь-якої миті. «Добре бути обережним», – сказав Альберт. «Але успіх завжди формується із купи невдач. Щоразу, коли ти лагодиш греблю, ти стаєш більш досвідченим будівельником». Конрад вирішив зробити свою греблю такою міцною, якою міг. І його турботи пішли геть. Альберт продовжив пошуки, доки не зустрів лисеня Едвіна. Може, він допоможе? Але й Едвін мав проблеми. Він боявся того, що він не любимий друзями. «Дружба ніколи не буває легкою», – казав Альберт. «Але найчастіше наше почуття ізоляції ми вигадуємо самі собі. Якщо ти хочеш, щоб тебе любили, ти маєш дозволити собі стати коханим». Едвін вирішив стати більш відкритим із друзями і ніколи більше не дозволяти своїм страхам розлучити його з ними. Потім Альберт побачив ведмедя Фредеріка. Але, як і у інших, у Фредеріка теж були внутрішні проблеми. Його фундаментальним страхом був страх небуття. Не існування, якщо бути точнішим. Океани, гори, планети – всі вони приходять і йдуть в одну мить. І якщо нам вдасться вижити вкупі всіх загроз – глобального потепління, охолодження ядра Землі, зменшення магнітного поля, астероїдів, сонячних спалахів, блукаючих чорних дірок, нічого не змінило б той факт, що наше Сонце продовжує неминучий зворотній відлік часу до смерті. Навіть якщо нам справді вдасться бігти на далекі зірки, вони однаково прийдуть до своєї анігіляції. Час та події працюють, щоб знищити все, що ми колись досягали. Розпад усієї нами відомої матерії. Розпад всього життя, яке ми знаємо, і залишається тільки завдатися питанням, у чому сенс хоч чогось? Навіщо продовжувати? Навіщо потрібен прогрес? Життя, навіть на її найбільш просунутому етапі, приречена на небуття. Чому? Навіщо продовжувати? Сказав ведмідь. Альберт не погодився. «Природа стійка», – сказав він. «Таким чином, ми ледве розуміємо, що нам ще належить дізнатися, або до яких відкриттів тільки прийдемо. Наша планета помре. Нові планети сформуються. Наша зірка загине. Народяться нові зірки. І, звісно, наш Всесвіт може померти. Такий цикл життя. Але він обов'язково залишиться циклом. Космос невпинно надає той самий урок. Знову і знову. Зі смерті з'являється життя. Народжуючись із розпаду минулого, сприяючи утворенню майбутніх життєвих кіл, у нескінченному циклі створення, використовуючи всі елементи, великі і малі. Не думай, будь ласка, що ти на прямому шляху до забуття. Насправді, ти сприяєш продовженню Всесвіту і далі.
І таким чином розпочався процес пом'якшення жахливих побоювань Фредеріка. Він подякував Альберту за допомогу і побажав йому всього найкращого в пошуках зниклого шарфа. На що Альберт відповів: «А знаєш що? Мені не потрібен мій шарф. Наближається весна. Я думаю, що все буде гаразд».